Вітаю вас, як завжди, у цій порі цікаві розмови з важливими людьми або важливі з цікавими. І сьогодні, безумовно, буде одна з таких, тому що у нас сьогодні в гостях дуже непересічна людина. Я не побоюся цього слова, друзі, тому що, ну, напевно, найцікавіший факт його біографії, я не втомлююсь про це говорити, що ця людина не вживає алкоголь з грудня 2008 року. В принципі, на цьому його кар'єру, в принципі, можна було б вважати вже вдалою. Я так не вважаю, до речі, ну, на менше з тим. Але, ну, так сталося, що він на цьому не зупинився, ще продовжив займатися багато чим цікавим, телебаченням, телекомунікаціями, інтернетом, і виріс в одного з провідних українських експертів з питань мобільного зв'язку, телекомунікації, інтернету і всього, що з цим пов'язано. Тому, враховуючи, що буквально тільки-тільки половина країни опять сиділа і вила, що у них нема мобільного зв'язку, інтернету, жопа, всі умруть, а зовсім скоро у нас будуть нові відключення, якщо спека буде така ж сильна, вона буде. От, а потім буде зима і взагалі буде. Ну, тобто є про що поговорити, друзі. І все це пан Олександр Глущенко. Вітаю вас, пане Олександре. Доброго. Здоров'я його бажати не буду, да? Ми з України. Я просто почав читаю. Доброго здоров'я тобі бажати не буду. Ну, з людьми привітаюсь, да? Да, добрий день, добрий ранок, добрий вечір. Хто коли буде слухати чи дивитися? Все так. Ну, не заздріть, я життя бачу тверезим поглядом, дивлюсь на нього тверезими очима. Ти опять за своє, да? Я поняв. От, знаєш, саме класне, якби у мене була реклама, от я б дуже про це мрію, що колись у мене буде реклама горілки, знаєш. Людина, яка ніколи... До речі, наш сьогоднішній спонсор – така-та горілка. Знаєш, це було б хорошо. Насправді, я дуже така дитяча мрія, щоб мене колись зупинили менти і почали розказувати мені, що я синій і навалений. Тобі організувати? А де я готовий вместе з таким персонажем поїхати? Задуть трубочку, так? Тільки разом. Ну так он, він тобі і надує. Ладно, якщо серйозно, є ще про що поговорити сьогодні. Я думаю, що розпочнемо, з Рашки чи з України? Давай почнемо з того, що на території, на частині території Курської області YouTube не гальмує. Особливо зі старлінків, так? Да, українських. Каже, там уже Укртелеком працює. Ну, це, звісно, смішно. І, взагалі, кстати, прийдеться, якщо ми там дійсно збираємося залишитися на більш-менш серйозний відтінок часу, то прийдеться, щоб працював, насправді. І це без жартів. Там же люди якісь залишилися, значить, ми ж зобов'язані, згідно Женевської конвенції, їм забезпечувати зв'язок, там воду, жрань, тержачку, там і все решта. Ну, зобов'язані ж. Так що прийдеться. Ну, а якщо серйозно, дивись. Ну, добре, тоді давай з Рашки почнемо. От ми бачимо, що явно пішов черговий віток, скажімо так, створення, я не знаю, як це назвати. Чебурнет. Чебурнет. Ну, це ж не буде чебурнет. Суверенний інтернет. Ну, суверенний інтернет. Це якась повна лажа буде у них. Це ж не оцей китайський фаєрвол, який дійсно фаєрвол. І там з Китаю ти хрін зайдеш. Google, Facebook. Там, зайдеш. Як? Так само. Через VPN? Так, да, VPN. Береш, купуєш собі, орендуєш сервачок де-небудь в Гонконгі, да, і погнав. Ти не можеш скачати зсередини VPN, да, якщо ти там не сильно розбираєшся. Якщо ти розбираєшся, то можеш побачити. Дивись, от є, називаємо це так, серйозний блогер, да, такий Рашка Юзе, він сам з Донбаса, Зубарів, да, такий весь. Парніша, який пішов по наклонній. Він якось викладає відео в тіктоці з Китаю, про Китай розповідає. Цікаво. Хоча в тікток в самому Китаї не працює, він там по-іншому називається. Це зовсім інша, та сама платформа, тільки зовсім інша назва для внутрішнього ринку. Через це багато користувачів з Китаю заходять, користуються VPN-ом, але Китай нерелевантний. Приклад, давай про Мордор. Китай – це, до речі, дуже цікава тема. Це прямо взагалі було б дуже цікаво поговорити, бо я впевнений, що Росія ж собі ставить собі за мету побудувати щось подібне. От, власне, історія з тим, що там у них там, ну як, те, що заблоковане, різко пригальмований YouTube. Почали гальмувати. Да, я, по-перше, поясни, будь ласка. Ну, тобто, приємно, що компанія Google заявила, що відключають всім русським ютуберам AdSense, тобто, на монетизації ютуб-каналів в цьому разі. Це вони повинні були зробити ще 2,5 роки тому. От, до речі, тут не цікаво, чому вони досі цього не робили, як ти думаєш? А вони, як меценати, свято вірили, що щось зміниться, або війна закінчиться, або цар в бункері десь там табакеркою по голові отримає, або Україна переможе. Дивись, там відбуваються процеси, не пов'язані з Україною. По-перше, Росія, будь-яка країна з тоталітарним режимом, вона починає контролювати інтернет. Якщо інтернет раніше був це територія свободи, зараз він розподілений
на сегменти. Ну, так. І в багатьох країнах інтернет контролюється державою, моніториться, фільтрується. От Росія – це та країна з тоталітарним режимом, де інтернет контролюється державою. Спочатку вони звернули увагу. Ну, просто Путін, він спеціаліст з пропаганди. Якби він був спеціаліст з економіки, то, напевно, у нас би сусіди були Дубаєм. А як цей контрацептив спеціаліст за цих дій, тому він і впроваджує свої знання на болотах. Через це вони спочатку захопили телебачення. Все, що було з новинами, воно стало... друзів Путіна опосередковано ним володіє Путін, потім забрали радіостанції, потім хтось аналоговому дідусі розповів, що є така штука інтернет, вони почали лізти в інтернет, да, от там Яндекс віджали, Рамблер, ВКонтакт віджали, все дає скупчення людей, все дає аудиторія, все контролюється державою, але якщо ти не контролюєш платформу, то ти повинен її забанити, якщо вона, як то кажуть, недоговороспособна. Така сама ситуація відбувається з Гуглом. Гугл, як то кажуть, вертєл шпілі якогось там храма Івана Блаженного весь Кремль, да, і через це Росія просто банкрутує. Гугл Росія, там якісь багатомільярдні штрафи, і Гуглу пофіг, Гугл такий, ну хорошо, давайте, забирайте все, що у нас є, мало то. І а що у них там є, ну фізично? У них там нічого нема, крім офіса, я думаю, і комп'ютерів. Ну, і серваків все одно в Америці, умовно кажучи. Насправді ситуація інша. Дивись, як працює Гугл. У тебе, коли є дата-центр і дуже багато контенту, тяжкого контенту, то тобі, кожному користувачу, треба відправляти окремий поток даних. Да? Так. Тисячу людей дивляться відео в 4К, і тисячі людей повинні отримати відео поток в 4К. Це дорого. В світі дорого. Не існує стільки інтернет-каналів, бо тільки один Ютуб може нахрен похоронити весь світовий інтернет і просто його загальмувати. Через це Google, коли бачить, що від якоїсь автономної станції, від якогось провайдера йде багато запитів, він пише листа, каже, пацани, що то ви вже підросли? Слишком, чи? Да. Слишком, да. Ми вас вже бачимо, ми вас помітили. Через це ми вам надсилаємо сервер, Google Cache сервер. І це фізичний сервер чи це хмарний? Це комп. Ні, це фізичний сервак фізичний. Це я поняв. Провайдер ставить його в себе, і в більшості випадків у провайдерів трафік Ютуба для користувачів, трафік Гугла, він внутрішньомережевий. Ну тому що один раз відео зайшло, наприклад, там наше відео з тобою, на нормальні часи, зайшло на сервер, і всі абоненти провайдера, хто дивляться це відео, вони дивляться його вже з внутрішнього сервера. Так економлять трафік. От зараз відбувається те, що Роскомпозор бере і починає проводити аудит провайдерів, у яких є ці сервери, і, скоріше за все, ці сервери вилучать. Ну, Google же ж торчить бабок країні-окупанта, мільярдний штраф, треба ж якесь майно забрати. Ці сервери заберуть, і трафік піде напряму. Тобто росіяни підуть в Ютуб напряму на якісь сервери, дата-центри в Європі, там в странах країн Балтії, можливо, там десь цікаво. В інших країнах. І що це а це призводить до того, що іноземний трафік, він же ж дорогий. Конечно. Мало того, це далеко. Ніхто їм стільки трафіку відгружати не буде. Відбувається деградація трафіку іноземного. Угу. Мало того, відбувається без кеш-серверів деградація трафіку внутрішнього. Тобто, в залежності від розміру провайдерів, зараз у більш крупніших провайдерів YouTube якось там ще працює, а у дрібних – ні. Тобто, YouTube, якщо шукати аналітику… Взагалі, то з YouTube.com ти водиш і навіть не загружається стартова сторінка у русні. Це зараз це вже прям самосанкції, називаємо це так. Нічого кращого не придумали на Росії, ніж самосанкції. Вони в тисячі разів працюють краще, ніж санкції Європи, Штатів, там, всього цивілізованого світу проти Росії. Самосанкції – топчик. Ніхто так собі не стріляв в ногу, як Росія. Через це наразі десь на 40% відбулася деградація трафіку Гугла. І я вважаю, що рано чи пізно він просто там прийде до нуля, і росіяни будуть там своїм внукам розповідати, що пам'ятаєте, була коли-то така відеоплатформа, де можна було все.
не буде Ютуба на Росії для пересічних користувачів. У них там буде Рутуб, ВКонтакт, Однокласники, проча там єрізь. Гостуб, називаємо його так. Вони ж слово не можуть щось своє придумати. Да? Треба там Тюб вкрасти. Ну, звісно, Рутуб є. Да, ну, з креативом бідося. Ну, да, трошки. Тому простих росіян залишають без контента, який Кремль не може контролювати. Спочатку взагалі була ідея, давайте зробимо проксі, да, от такий проксі YouTube, куди будемо давати дозвіл закачувати тільки там одобрений КГБ контент. Так а як це можливо вообще? Ну, просто робиш зеркало і накачуєш контент, який ти що, піратством ніколи не займався. Ні, Росія це країна пірат. Ні, я розумію, ну масштаби Ютуба, вони як би просто. Дивись, ти йдеш зверху вниз, треба йти знизу вверх. Тобто тобі держава каже: от ми тобі дозволяємо мати доступ до бібліотеки там із тисячі відеороліків, які ми самі закачали. Охренеть. Дивись, ти вбиваєш там який-небудь там. Ні, для пропагандонів там буде все добре. Ні, це понятно, у них і зараз все буде добре, це понятно. Starlink себе постав. Starlink в Росії не працює. А ну не Starlink, там як щось вони придумали. Ти знаєш, що на Росії є заборона, там з інтернетом взагалі чудова штука, а на Росії є відповідальність, якщо ти користуєшся супутниковим інтернетом, скажімо так, неправославним. Через це Starlink на Росії, ну, він не заборонений. Ні, він не працює, він і так не буде працювати, тому що коли відбувається тріангуляція, тебе приїжджає товариш майор. Ні, сама компанія Starlink бачить, де є власник термінала. Угу. І оці супутники, які літають над Росією, вони просто літають? Цю територію не обслуговують. Ну, звісно, вони літають. Десь угрупування повністю літає навколо землі, але є території, які географічно супутник не обслуговує. Ну, от можуть... він летить, там, умовно кажучи, над Турцією, над Україною, обслуговує, залітає в Рашку, ну, над і виключається, Рашку. Да? Він просто не приймає, не передає сигнал. Між собою вони спілкуються, технічна телеметрія відбувається, але сигнал туди... Питання таке, ну, тобто, ясна справа, що YouTube рано чи пізно у них, як би, відімре в тому вигляді. Слава Богу. От ти сказав слава Богу. Наскільки це слава Богу? Це ок чи не ок, я поясню, з якою логікою. Тобто, ну, скажімо, понятно, що кому сильно треба, а ті, напевно, собі куплять VPN, де і будуть собі, чи ні, до речі, через VPN дивитися. Через VPN поки працює, але на балетах навчились банити VPN, тому що у кожного інтернет-провайдера, у всіх, у 101% інтернет-провайдера встановлено програмно-апаратні комплекси, називаються вони SORM. Угу. Спеціальне оборудовання, якісь там розвитки. Радіо там, що там? Ні. Оперативно-розвитних мероприятий. А, отак от. Да. Оперативно SORM. Да, SORM. Прекрасно, DPI, так? Да. Да, це коли трафік весь проходить через цю залізяку, трафік фільтрується, моніториться, записується. Тобто, товариш майор про пересічного громадянина Росії знає все, навіть на кого він б***ю. Прекрасно. Да, все записує. А прикинь, він не знаєте, що він б***ю Медведєва. Треба... Мені кажется, треба теж поінтересуватися. Странно це. Як то кажуть, в мусульманський рай він вже не потрапить. Це ж бачить, фотожаба така є. Ну, да? Не тільки в мусульманській, мені здається, ну та ладно. Я просто до чого веду, дивись. З одного боку, це добре, там приємно нам позлостивитись, це все чудово. Але з точки зору того, що ці уродці будуть окуклюватися все більше в своєму цьому світі. Інформаційна бульбашка. Да, то це, мені здається, може і не ок? Насправді, нам взагалі повинно бути по барабану, що там відбувається на балотах. Вони можуть там грати в громадянську війну. Ну, для того, щоб вони почали грати, нам треба щось зробити. Власне, ну, вони ж там пишуть, що такі цікаві коментарі на балотах, що от ми би з радістю вийшли би на мітинги за те, що от ай-яй-яй по лезу ходите, що Ютуб забороняєте, але влада не дозволяє. Ах, ну как бы да. Так що ж за протест? З радістю би вийшли бунтувати, але цар не розрішає. Ну, да, нас в першу чергу повинно цікавити тільки громадяни України, які залишилися на тимчасово окупованих територіях, а там хай сходять з ума, хай там влаштовують будь-що. І хай живуть, нас це не цікавить. Добре, і раз така історія, я от тебе не можу спитати, от ти ж бачив цю історію з Інстаграмом в Туреччині, які відключили, тепер от включили буквально позавчора чи вчора знову. Причому я так розумію, що компанія Meta, які належить Інстаграм, пішли на зустріч турецьким вимогам. Вони там позасуспенджували кілька там акаунтів, яких там вимагали, яких-то там прихильників Фетхула Гюлена, що там вони писали. Ну, суть не в тому. Я зараз про нашу історію з Телеграмом.
хотів вже в Україну перенестися. Чому? Ну, да, до речі, зверну увагу на палагетів, любителів розказувати про хороший Телеграм, що єдина соцмережа, з якою ніяких проблем у Роскомнадзору нема, це яка? Телеграм! Та-та-та-та! Ну, це ніяк же не свідчить про те, що там товариш майор. Полковник Дуров ніякого відношення не має до ФСБ. Безумовно. Большой привіт Офісу Президента. Ну, я до чого? Нещодавно от дуже цікаво, що вийшов пан Потураєв, дав дуже, ну, взагалі-то, відповідна людина, яка відповідає в Верховній Раді по цьому напрямку, дав дуже хороше інтерв'ю, де сказав, що, в принципі, у нас, скажімо так, Телеграм, по-перше, взагалі не йде ні на яку співпрацю нормально з українською державою. Про це, до речі, керівник ГУР Буданов говорив. Тобто, ну, нормальна хоча б елементарна спроба наших державних органів встановити з ними якусь хоча б комунікацію наштовхується на те, що її нема. Відповідно, враховую, ну, російський досвід я не хочу використовувати, але от вам турецький досвід. Відповідно, Телеграм – це явно дуже деструктивна хіня, через яку зараз там вже доведено, СБУ про це говорить. Набираються люди, які підпалюють машини. Ну, все, от все лайно. Наркота, що хочеш, все через Телеграм. А в Європі вообще? Вообще. І от у мене питання, враховуючи досвід турків, чи, то, по-перше, ти поясни, будь ласка, чи є у нас дійсно технічна можливість його банити? По-друге, якщо нема технічної, що робити для того, щоб якось поставити цю прекрасну соцмережу, не те, щоб під контроль, але, ну, якби там жорстко не було з Фейсбуком чи Ютубом, ну, я, наприклад, знаю, як може я можу написати в саппорт Ютуба, мені будуть відповідати. Я не гарантую. Я ще не доріс до такого рівня. Ну, мені ж, в мене були там моменти, не суть. Та вони самі пишуть, коли у тебе розвивається канал, на тебе самі виходять саппорт Ютуба, і тобі кажуть, добрий день, ми раді з вами познайомитись, от ваш там менеджер, не суть тому. Я маю на увазі, що Фейсбук – це теж проблема, але у нас хоча б тепер є людина, яка там в Україні його розкладає, і кілька інших людей, які, типу, trusted manager компанії Meta по Україні. Телеграм – це просто, ну, типу, що це? Коротше, поясни, будь ласка, що з тим, чи можемо використати турецький досвід і нарешті цих ублюдків відправити під ніж? Давай так, теоретично, технічно, якщо ми будемо використовувати магістральних провайдерів, то ми можемо, напевно, Телеграму влаштувати якісь невеличкі блекаути. Як з ВКонтакті ти маєш на увазі заблокувати? Ні, з ВКонтактом було набагато простіше. Чому, поясни? Ну, бо що ВКонтакт, по суті, це сайт. Дивись, вони ж розумнішають. Вони ж це не сайт, а це ж у нас воно P2P. Це воно десь висить в хмарах, і ти ж не знаєш, куди твій телефон чи комп'ютер ломиться. Тож в тебе є додаток, да, через який ти підключаєшся, а ти не знаєш, яка маршрутизація трафіка, де взагалі Телеграм знаходиться. У мене з приводу Телеграма є такий чудовий приклад, що коли пан Дуров каже, що він не полковник і, можливо, не генерал, да, ФСБ, да, чи, можливо, там ГРУ. Якось дуже швидко він відреагував на телеграм-канал «Утро Дагестана». Да. І знесли його буквально там за... Дві години. Якось дуже швидко. А що ж ти контрацептивно реагуєш на всі інші канали? А що ж ти не знесеш пропагандонські канали, там, Алка Медведєва, Алка Дмитрія, да, які там... Тому що свобода слова, ви нічого не розумієте. А чому свобода слова не розповсюджується на «Утро Дагестана»? А тому що? Це дуже прикольна відповідь, а тому що, да, вона про все зразу розставили точечки над «і». Тому Україна може... А у вас негров лінчують? Да. З Радянського Союзу. Да. Це відповідає, просто як Радянський Союз відповідав на такі питання. Хто хоче мене звинуватити в расизмі, це не я так пишу, це відкрити радянську пропаганду 80-х років. Діалог, да. Представника штатів, представника Радянського Союзу. Да. Один каже, а чому у вас інженери так мало? Да, а у вас не, от, собственно, чують афроамериканців. Да. Ну, окей, тобто технічно кажучи, дійсно пан Потураєв правий, дуже складно. Якщо держава створить для цього технічні передумови. Що це означає, от скажи, технічні передумови? Давай, треба, щоб було залізо, яке це вміє робити. Воно у нас фізично є, чи його треба розробляти, купувати? Не можу ні сказати, ні доказати. Але якщо держава захоче, то на базі магістральних провайдерів, через кого взагалі приходить трафік. Да, іноземний трафік. Телеграм – це ж іноземний трафік. Звісно. В інтернеті все можна подивитися, де що. Є автономні станції, є маршрутизація, є... Можна подивитися, як Телеграм ходить на Росію. Дуже прикольна ситуація, коли ви заходите там на умовний Хурікан або там на Біджинет і дивитесь, що є автономна станція, яка зарезервована там за Телеграмом, і у неї є там 5 підстанцій, куди вона віддає трафік. І вони всі російські.
Причому, що три з них, ну, як це люблять на Росії, на імпортній реєстрації, да? А три тупо з Росії. Ну, взагалі, ніщо не видавало розвідчика. Да? Да, да, да. Тобто і технічна така можливість є, і є варіант, ну, скажімо так, як це можна обставити? Після курської, так сказати, акції... Аномалії. Аномалія, після курської аномалії я взагалі нічому не здивуюсь. Якщо раніше я був скептиком і казав, ні, ну ви що, ну це ж неможливо, тому що ну це ж десь залізо повинно взятись, да? То наразі я можу сказати, що в принципі, якщо держава Україна захоче, то вона може все. Твоє ставлення до телеграми, тому що я своє ставлення висловлюю хоча б... Рідчайші контрацептиви, рідчайші. От, зразу видно, що чек не п'є. Молодець. Я просто констатую факт. Дивись, телеграм – це платформа, яка створена... По-перше, мені позавчора написали, що я в телеграмі зареєструвався ще, по-моєму, в 2013 році. Ну, я люблю все нове вивчати. А він що, з 2013 року? Так, да, він ще давним-давно був, да, вони ще давно розвивали цю платформу. Дивись, Телеграм побудований з урахуванням всіх минулих помилок, всіх минулих проблем. Угу. Через це єдина річ, яку використав Телеграм, така та, що використовувалась і ВКонтакті для розвитку, це, звісно, контенту. Ну, це само собою. Тобто, якщо ти зайдеш в умовний ТГ-стат, є така чудна, такий чудний сайт, і подивишся іноземні, там же є статистика по іноземним сайтам, наприклад, Індія, то ти побачиш, що там канали-мільйонники, це тупо піратство фільмів і серіалів. Ну, да. Якщо ти попитаєш десь в Євросоюзі, що таке Телеграм, то тобі скажуть, це класна платформа, через яку... Це тупо такий собі Даркнет. Це месенджер для бідних, ну реально. Це для не месенджер, це Даркнет, ну, якому Даркнет, можна придбати все, що заборонено законом. Наркота, зброя, проституція, що хочеш, це факт, так і є. Через це просто робимо висновки, що Телеграм – це така собі, такий собі троянський кінь для того, щоб в країнах цивілізованого світу впроваджувати якісь певні російські наративи, тому що, по суті, поки на нього держава не звертає увагу, вони розкажуть, що от у нас тут територія свободи, у нас можна все, тільки чому на вашій території свободи не можна каналу «Утро Дагестана» існувати? Не тільки «Утро Дагестана», вони так само вони забанили дуже швидко в Башкирії, коли протести екологічні були. Там вже таких прикладів дуже-дуже багато. Мало того, Рашка, вона також притормажувала Телеграм на певних територіях. Це вони, от коли це було «Утро Дагестана» і всі інші, ну, от всі там, внутрішньо-російські двіжухи, тоді просто Росія експериментувала. Наразі ж вони сигнал там банять на Росії, да? От чекаємо, коли там WhatsApp почнуть банять. Тобто все. Це у них народний месенджер, це прям дуже цікаво. WhatsApp, до речі, не Telegram. Вже месенджер такий бізнес-менеджер. Вони почали банити ресурси, експериментувати на території Донецької та Луганської області. Да. Вони останні 10 років, тобто окуповані території Донецької та Луганської області, це полігон, на якому Росія відпрацьовувала всі свої оці страшні технології з заборон, з банів. Там же ж на території Донецької області там і YouTube банили, і Viber банили, що там тільки не банили. Ну і щоб закінчити тему всіх тих ютубів, вражки і так далі, дійсно, нас цікавлять тільки люди на тимчасово окупованих територіях України, твої поради їм. Ну, по-перше, супутникове телебачення ніхто не може заборонити, заглушити, якщо хочете мати доступ до українського контенту. Супутникова антена? Так, да, сама проста супутникова антена. Росія пробувала глушити сигнал, але це дорого, довго, безглуздо, тому нічого в них не вийшло, тому... Пожалуйста. Да, будь ласка, приймайте. І це неможливо відслідкувати. Ну, ти можеш супутникову антенну поставити будь-де, навіть на балконі, навіть. Так вони там так і так стоять, їх ніхто не може, їх там сотні тисяч встановлені. По-друге, є Сіна браузер. Це браузер, який працює як торрент. Тобто, якщо ми користуємося якимись ресурсами, то автоматично ці сторінки стають доступні всім користувачам, які користуються ним. І в самому Сіна браузері всередині є окремий кеш самого браузера, куди додаються копії
певних ресурсів. Наразі туди додаються українські ресурси. І ці ресурси на тимчасово окупованих територіях, та в принципі в Росії, хоча на неї пофіг, більше цікавлять тимчасово окуповані території, працюють без VPN-у, SMS, реєстрації, активації. Єдине, що користувачам в Україні треба встановлювати Сіна-браузер і інколи ним користуватись для того, щоб цей трафік ще паралельно потрапляв на Росію, поки вона повністю не стала територією офлайна. Як тільки вона стане територією офлайна і відключиться від зовнішніх каналів. Думаєш, так буде? Я дуже хотів би, але я в першу чергу думаю про громадян України. Через це, давай так, якщо вона стане, якщо інтернет стане суверенним, да, вона стане Північною Кореєю, то через Сіна-браузер можна буде закидувати на Росію там за допомогою різних технологій, там поштовими голубами флешку, скажімо так, для того, щоб цей кеш розгортався. DVD-шку, Ну, CDR-ку. CDR-ку, так. Тобто є кеш серверів, це зеркало українських ресурсів, в цьому кеші потрапляють на територію Росії, розгортаються, і вже всередині Росії як інтернет, а українські ресурси доступні через цей браузер, тяжко відслідкувати, боротись, ну, поки ніяк. Я не думаю, що вони до цього дійдуть, бо, ну, не дійдуть. Це технічно дуже складно все зробити. Але дивись, китайці. Ми з тобою три роки назад не могли говорити, що на Росії будуть банити YouTube. Чому? Я думав, що це до цього точно дійде рано чи пізно. Я був певний, що вони це... Мене дивувало, як вони можуть собі дозволити, що у них американські соцмережі спокійно діють на території. Я був певний, що вони рано чи пізно до цього дійдуть. Мене більше цікавить, коли, знаєш, ти залишаєш якийсь там веселий коментар десь там під якимись російськими ліберальними медіа, які працюють в Фейсбуці. Тут же приходять російські боти, причому більшість з них на імпортній реєстрації, починають тебе там ображати, якусь дурню писати, ти скаржишся. Марк Іванович Цукерберг, звісно, це не реагує, тому що, блядь, в Фейсбуці можна все. Наркота, проститутки, пірасо, тільки русню не ображати. От за русню тебе не кажуть. Понятне діло, ну, да. І дивує, як от такі от патріоти Росії, да, от там наглухо вдарені головою об червоний забор, як вони сидять от в цих заборонених соцмережах і відстоюють інтереси якогось там Запоребрика. Дуже хотілося б, щоб Росія самоізолювалась, все до цього йде, і я впевнений, що рано чи пізно, якщо до цього дійде, хоча хотілося б, щоб український прапор швидше майорів над Червоною площею. Якщо вони самозабаняться, то ми з тобою будемо говорити про факт і казати, а ми не вірили. Ну, побачимо, сказав сліпий. Давай тепер до України перейдемо, тому що і це ми так говорили про речі, які все-таки... Ні, це дуже цікаво, важливо, але тепер ми поговоримо про те, що стосується реально буквально кожної людини в країні. В липні всі, хто раптом забув, що таке відключення, ну не тільки ли там вже в червні теж було вже. Ну, а в липні прям жорстко було. У мене світла не було, електрики не було 13 днів сумарно з 30. Ну, я порахував, що да, у нас було десь 2 тижні, коли світло в день було по 6-7 годин. Не було по 15-16 приблизно. Тобто відключення було 6,5 годин, майже 7. Ну, у мене так було. У мене було, у мене от було там 16, 18 нема, 6 є, 17 на 7. От це не реклама, на сайт Lanet.ua, можна було заходити, дивитися, де покриття, у них стоїть там, де обладнання, стоїть софт, який рахує. Можна дивитися, я дивився там, що ти можеш просто подивитися по будь-якій адресі, де є їх мережа в Києві, і там було нараховано, що там в вашому будинку за останні 30 днів світла не було там 299 годин, да? 13 днів власне світла не було, електрики не було. От, власне, привід, друзі. Потім подавати в суд і вимагати компенсацію від цих лаптяногих ємель, які там раділи, що знищують критичну інфраструктуру. Я думаю, що це будуть багатомільйонні і багатомільйонів позовів, якщо лаптяноги там радуються, що там право не працює, то після того, як це недорозуміння переможуть, да, то вони будуть там сторіччями виплачувати кошти. Ну, дайте Бог. Давай зараз ми про більш, скажімо так, близькі в часі події. Повторюся, от липень, я просто для людей, якщо раптом ми не зрозуміли, це була приблизно така собі лайт-репетиція того, що буде взимку. Причому це буде не 2 тижні, це буде місяця 2,5-3. Так, щоб просто всі ви добре розуміли. Ну, якщо там навіть не буде сильних морозів. Тому варто прям очень сильно подумати. Я нещодавно їхав, знаєш, з мужиком. Нормальний, років 45, нормальна машина. Чувак мені каже, ну, у мене тільки фонарик є.
підготувався. Я слухаю його, я кажу, ви взагалі як би розумієте, а як ви жити збираєтесь взимку? То кажу, я як-то ще навіть не думав. Ну, скажімо так, питання номер один. Громадяни, які називають себе українцями, дуже швидко і на ньому зароблять. Це понятно. Я просто, ну давай розпочнемо, напевно, з мобільного зв'язку. Хоча ми про інтернет обов'язково поговоримо. Мене дуже дивують люди, які досі це питанням не заморочились. Але як завжди почались скарги, Київстар не працює, там то вирубається лайф, вирубається то і логічно, тому що у них стоять акуми максимум на 4 години, а коли світла нема 6, то пока. Ти ж пам'ятаєш, нещодавно у нас Кабмін видав крик про те, що треба, щоб 10 годин всі забезпечили. Я от мені просто цікаво, той, хто видавав це ЦУ, це як? Ну, понятно, щоб телеграм помийки банкові це рознесли. А це реально взагалі? Ну, мобільні оператори ж відповіли, але ти просто людям поясни, я що просто, буде. Я просто скажу, як це повинно було бути. Прошу. У нас в країні повинні були бути такі люди, як алармісти. Це, знаєш, такі от зробили аналіз, змоделювали ситуацію і прийшли до висновку, що, як то кажуть, проблеми будуть. А для того, щоб проблеми якось вирішувати, то треба до них готуватись. І десь там, в квітні минулого року, після перших блекаутів, повинні були зібратись представники держави як сервісу, так. Представники енергетиків, так. Представники від зв'язківців. Від телекому, інтернет-операторів, мобільних операторів. І подумати, що ж треба робити для того, щоб у громадян України був зв'язок. Тому що ми після першого блекауту чітко розуміємо, що ну мать би отак, знаєш, тим світлом, якщо в тебе є інтернет. Угу. Працювати можна, там якось забекапитись можна, але зв'язок – це цінність, це попит номер один. Особливо під час блекаутів. І що ж вони повинні були до якого сенсу прийти? Держава повинна була сказати, дивіться, хлопці, ми вам, виробників, напевно, в Україну ми не затягнемо. Ну, у нас війна. Але давайте ми от порахуємо збитки економіки від того, що не буде зв'язку, і доходи бюджету від розмитнення, да, від так, ПДВ. Так, так. І давайте ми вам от на певні товари зменшимо податкове навантаження для того, щоб ви змогли більше купити, да? І встановити. Це сонячні панелі, акумулятори, генератори, лібералізація. Давайте для того, щоб у вас були люди, які повинні це все розставити по мережі, обслуговувати, слідкувати за цим, давайте ми вам зробимо 100% бронювання для технічного персоналу. І після цього, але це пункт 2 і пункт 3. Пункт 1. Ми ж говоримо про резерв, але ще є постачальники електрики. Давайте ми зробимо так, мапу, напевно, об'єктів критичної інфраструктури. Щоб мобільні оператори були. На які електрики повинні забезпечити постачання електроенергії. Тому що, знаєш, от є основна лінія і відводи. Да? От відводи не працюють, от як на вулиці. Будинки не працюють, але вздовж вулиці світло є. Ну, у мене на районі так само. Парк світиться, Лас-Вегас, вулиця світиться. В будинках світла нема. Напевно, там лінія йде з електрикою. От, напевно, там, де відводи до... А, є ж там лікарні світяться, да? Там дитячі садочки. Ну, і... це окей, добре, так. Да. Да, електрика є. Так от, давайте об'єкти критичної інфраструктури, які є майданчиками операторів, майданчики інтернет-провайдерів, також будуть отримувати цю електрику. А вже потім... Вони не визнані критичні інфраструктури провайдери, наскільки я знаю? Визнані ж, ні? Вони ж є резервні лінії. Скажімо так, подавали об'єктами критичної інфраструктури все, що хотілося, крім того, що треба. А, ну, понятно. Дивись, там, де є обладнання інтернет-операторів і обладнання операторів мобільного зв'язку, це повинні бути об'єкти критичної інфраструктури, куди енергетики повинні подавати електроенергію. Тому що якби там була електроенергія основна, то тоді наступний етап був би, а давайте забезпечимо резерви. І це було б логічно. І сказали, от ми вам створюємо умови, електрики, ну хоча б на магістральні податки. Станції, умовно кажучи, а далі вже ваше завдання по резерву, по маленьких станціях вже да, поставити. У нас нам. Просто, коли оцей видали лист, там чомусь енергетиків не було. Ну, тобто є постачальники послуг зв'язку,
абоненти, держава і якась віртуальна електроенергія, яка повинна взятись з якихось альтернативних джерел. Енергетиків не було. Це нонсенс. Ну, я так, ну, хорошо, через думку. В чому причина? Тому що у нас просто такий геніальний міністр Галущенко, у якого заступники. У мене є моя точка зору. Хтось провтикав в прямому сенсі цього слова це зробити, і тепер шукає крайніх. Просто яєць не має визнати, що провтикав. Ми провтикали. Тому... А хто це мав зробити? Міненерго, Держспецзв'язку, чи хто це мав робити? Давайте, от хай от у нас буде колективне, безсознательне. От вони не можуть визнати. Окей, дивись. Ми ж не шукаємо винних. Ми кажемо, як повинні були зробити. Ні, дивися. Важливий момент. От, окей. Це дуже важливий момент. Тоді, зараз прийшли до висновку, що поїзд раз, два, стій. Ви повинні нам зробити хорошо. Якби тоді вони створили умови, то цей лист був би ідеальний, що ми вам створили умови, через півтора роки вимагаємо, щоб там було забезпечення там 60% на 10 годин, потім 80%, потім 100%. Це було б логічно. Але держава не створила умови, і тепер в найкращих традиціях феодалізму вимагає від комерційних структур швиденько нам... Порішать вопросик, да? Швиденько порішать. А це реально? Ну, давай так людям пояснимо. Тобто... Звісно, реально. Тільки скільки це коштувати? Питання в тому, що це реально, але це, якщо це прям зробити от, згідно цього листа, просто держава в цьому випадку не пропонує нічого, крім штрафів. А, я понял. Ну, тобто кнут і все, два кнута. Це реально зробити, якби у операторів, там ж не тільки про мобільних операторів, там ще є і оператори фіксованого зв'язку, це інтернет-провайдери. Просто всі чомусь в цьому тексті бачать тільки мобільних операторів. А там же і провайдери є. Звісно. Ага. Провайдер, у якого більше, ніж там, 100 тисяч абонентів, повинен забезпечити 72 години. Неплохо, звісно. А тепер, давайте... 72 години безперебійної роботи. Звісно. Це мається на увазі підстанцію якусь базову, чи мається на увазі в будинку? Це мається на увазі, обладнання, яке подає інтернет кінцевому споживачу. Це просто нереально. Нереально, просто питання грошей людського ресурсу. От беремо стандартного провайдера. Я навіть там не кажу про джипон. Окей, ми говоримо про стандартну. З джипоном все набагато простіше. Понятно. От у нас стандартний інтернет-провайдер, там якийсь київський, да? Значить, мовно, внизу там в під'їзді стоїть свіч відповідний, да. Там їх, да. Значить, на цей свіч давно нормальні провайдери, ще перші, без всяких цих, почали ставити акуми. Ні, акумулятори там завжди стояли. Ну, нові, окей. Чи дивись, давні? Акумулятори у провайдерів стояли завжди. Питання в тому, що у нас інтернет ніколи не будувався на випадок війни. Якби у нас інтернет будувався на випадок війни, 100 баксів в місяць за 1 мегабіт, це була б нормальна ціна. Зато у нас би інтернет був би завжди. Завжди і везде. Завжди, да, навіть після... 1 мегабіт. 100 доларів. Ну, звісно, зато гарантований мегабіт. Тобто, залізобетонний. 100 мегабіт – це штука баксів на місяць. Ніхрена собі. Ну, ти ж хочеш гарантований інтернет, щоб він працював завжди. Щоб... Слухай, мені простіше зарядну станцію купити і заживити свічі внизу, як я Ні, люблю. Дивись, просто люди, які платять 100 мегабіт, за 100 мегабіт 100 гривень і вимагають чуда, не буває. Люди, які ставлять умови, що ви нам повинні там, через 3 місяці зробити там, максимальне покриття, привезти десь, знайти обладнання, встановити його, вони ж теж, ну, знаєш, там... Короче, я маю на увазі, це ж нереально з якої точки зору? Ну, тобто, понятно, акум, ну, акум максимум працює, ну, 4 години, ну, 5, ну, 6-7 годин, це вже дуже на свічі. Багато акумів. А скільки їх треба реально? Ну, от, якщо на 72 години, це ж індивідуально, це ж вираховується від конкретного обладнання, скільки користувачів підключено, там, скільки портів. Це дуже багато обладнання поруч зі свічом. Або здорові акумулятори. Давай так, наскільки я розумію, ну давай вже до конкретики, щоб люди розуміли, що буде відбуватися. Тобто інтернет-провайдери, в принципі, ну я сижу по-своєму, вони прям дуже сильно заморочились, більшість з них цим питанням. І більшість з них вже давно є нормальні пропозиції, можна собі от згаданий джипон, тобто це просто прямий, грубо кажучи, шнурок прямо від провайдера. І в нього в якому просто... нема електрики, там світло. Ну у нього може стояти генератор. Ні, просто... в шнурку, який йде до абонента, да. Електрики немає. Нема, звичайно. Тобто, ну і все. Там світло. Відповідно, проблем нема з тим. Тобто, ну, це трошки дорожче коштує, але якщо вам дійсно треба, ви це... Де і так, всі села, грубо кажучи, так і живуть. Це особливості розбудови інтернету в Україні, що в Києві 90% не ПОН. А да. Навколо Києва... Все джипон, да. Це дуже цікава історія. Та навіть і не джипон, більшість нормальних провайдерів давно вже заморочилися цим питанням, і хоча б годин на 8-10, в принципі, вони вам інтернет забезпечать. Це факт. Ні, то, ну, ребятки, не така велика гроші купити собі... Ні, то переходити до конкурентів. Да, і все. Або, ну, більшості не
проблема. Ви собі купуєте банальний нормальний, навіть я ж не кажу навіть зарядну станцію, просто якийсь хороший павербанк. Давай повертаємося до провайдерів. Провайдери в умовах конкуренції останні, просто з чого я почав, що провайдери встановлювали на своєму обладнанні акумулятори на випадок аварій. Да. Ніхто не казав про блекаути на багато годин. Ну, але хоч щось було, да, хоч щось. На випадок аварії. І в більшості випадків це був свинець. Ну, ці да. акумулятори, вони перші блекаути показали, що вони вже негідні. Mm-hmm. Провайдери купували те, що могли купувати. Mm-hmm. За дурне бабло, зоопарк, цей зоопарк під час блекаутів також весь, лягав, звісно, весь да. видохся. Да? Зараз провайдери вже потім, це ми говоримо про 23-й рік, там привезли з Китаю ті акумулятори, які треба. І от ці нові блекаути показали, що там у провайдерів там... В принципі, все більш-менш. Ні, ці акумулятори починають виходити з ладу, тому що акумулятори не пристосовані до таких блекаутів. Ну, коли в тебе світла немає там, 10 годин, там, 10 годин, а є 2, він просто не встигає зарядитись. Да. Він розряджається і просто вмирає, через це зв'язку нема. В таких умовах, ну, це просто багатомільйонні інвестиції для будь-якого маленького провайдера, для того, щоб забезпечити. Ну, звісно, що нереальні. Тобто, коротше, ти рекомендуєш по інтернету перше, всім, ну, давай так, рекомендації. Ні, давай я скажу про рекомендації. Прошу. Пункт перший. Якщо у вас ПОН, вам поталанило. Якщо ви не знаєте, за якою тих ПОН, це оптика. Uh-huh. Він може бути там G-PON, J-PON, E-PON, неважливо, uh-huh. ПОН. Якщо ви не знаєте, яка у вас технологія, ви просто телефонуєте. Прикол провайдери розповідають, коли телефонують люди, кажуть, можете нам ПОН підключити? Кажуть, так у вас ПОН уже 10 років. Це про села. Це забавно. Ви телефонуєте вашому провайдеру і кажете, шановний провайдер, я ваш абонент, там абонентський номер такий-то, такий-то, скажіть, будь ласка, яка у мене технологія? Якщо він вам каже, що у вас оптика, супер, вам треба тільки забезпечити резервним живленням ваш оптичний приймач, анушку і ваш Wi-Fi роутер. Так. Бажано, щоб це було два незалежних один від одного пристрої. Я маю на увазі там два ДБЖ. Ну, люди mm-hmm. там рекомендують павербанки, ну, це діч, тому що давним-давно вже промисловість виробляє універсальні пристрої, які стоять посередником між там 220 yeah. і там анушка і роутером, і просто безшовно перемикають. Mm-hmm. Якщо у вас вітапара в квартиру або доксіс, ви просто телефонуєте провайдеру, кажете, слухайте, а скажіть, будь ласка, ваше обладнання в моєму будинку на скільки годин зарезервоване? Якщо провайдер каже, там, що там, на 8 годин або на 16, то ваше завдання там, зарезервувати джерелом безперервного живлення ваш... роутер, а да. це вам буде скільки, там, ну, 1 ватт на годину. Дивись, чи скільки, там, на з Аліекспреса зараз замовлення приїжджають в Україну від 7 до 14 днів. Угу. І це, я просто в шокі був. От я замовив собі там кабеля, приїхали, через 9 днів я їх вже забрав. Ну, супер. Ніколи так швидко не було. Зарезервували. Якщо каже ні, ну, вам трошки не поталанило, через це ви кажете, слухайте, а можливо у вас є ПОН? Ну, є таке, що провайдери, у яких є паралельно дві мережі, вони будують ПОН, а тут не резервують, тому що сенсу нема вкладати кошти. Якщо є ПОН, перемикайтесь. До речі, я ще рік тому у мене на каналі «Переговорка» на Ютубі є інтерв'ю з інтернет-провайдером. Mm-hmm. Я сказав, хлопці, поки зараз затишше, будь ласка, купуйте павербанки, ДБЖ, резервуйте вдома інтернет, поки нема черг. Що люди зробили? Нічого. Ні. А тепер з мобільними. Я дивись, так... ну, далі. А це ще не все. Ну, ні, звісно, це ж інструкція. Так. Якщо є ПОН, ви підключаєтесь до ПОНу. Якщо нема ПОНу і немає акумуляторів, ну реально вам не поталанило. І от хто вас спасе в даному випадку, це якраз мобільні оператори. Не спасуть вони вас. Спасуть. Як? Тому що вам треба буде встановити окремо роутер з сім-карткою, який роздає Wi-Fi. І виставити його в вікно, да? Ні, Боже упаси. Ну це колхозінг. Ні, вам треба використовувати зовнішню антенну, мімо-антенну, для того, щоб ви достукувались до базової станції за там 5, 10, 15, 20 км. Доб'є? Ну, звісно. Mm-hmm. Ні, в залежності від того, якщо ви на першому поверсі і це щільна забудова, то ну, чудес не буває. У мене у товариша, ми в Полтавській області поставили йому
антенну з роутером, да, було через Wi-Fi 10 мегабіт. Ну, Wi-Fi це якраз інтернет, тому що оптики в нього нема, і в нього іншого варіанту нема. Мобільна мережа 60 мегабіт, все працює, людина задоволена вже останні півтора роки. Клас. Да, але якщо не хочете заморачуватися з мобільним зв'язком, з зовнішньою антеною, Starlink. Ну, Starlink, знаєш, в будинку це теж питання, де ставити антенну, бо що воно там, знаєш, може тобі бити в стінку сусіднього дому і не ловити. Ну, головне, щоб там хоча б там 70% неба було видно. Ну, от, власне, це вже... Є велике. Нюанси, але ж ми говоримо про бажання мати доступ до послуг. Але я так розумію, що люди мають просто розуміти, що просто мобільний інтернет на телефончики буде лягати через 3-4 години з величезною долею просто вірогідності. Просто мобільний інтернет на телефончики – це путь, шлях в нікуди, тому що фізику неможливо обминути, тому що базові мережі будувались з урахуванням кількості абонентів онлайн в день, да, от ті, які користуються інтернетом, і кількості абонентів вночі, які виходять з 4G з LTE в Wi-Fi. Да? І ну, ніхто не буде вкладати кошти в те, чим ніхто не користується. І через це, коли вимикається світло, автоматично у вас базова станція отримує мощнішу DDoS-атаку там, з тисячі пристроїв, які коннектяться. Це не DDoS-атака, це просто запити. Це просто пристрої, які приконектилися і починають обмінюватися інформацією з базової станції. Вона лягає. Ні, вона швидше. Не лягає, вона просто не може такій кількості користувачів одночасно надати передачу даних на великих швидкостях. Мало того, у базової станції, коли вона починає працювати від акумулятора, це ж ну, комплекс здоровий, базова станція, обладнання всередині, там, акумулятори, вентилятори, які це все обладнання охолоджують, або не дають йому замерзнути. У вас є пріоритизація для передачі голосу. Ну, звісно, дзвінки. Да, тобто для того, щоб людина могла визвати швидку, або там поліцію, або МЧС, тому на деяких базових станціях, навіть якщо світиться там LTE, це не значить, що там взагалі-то LTE є. Просто світиться значок. Але тут, знову-таки, повинні прийти спасти людей, провайдери провідного інтернету. Ну, в общем, так. Да, вам треба знайти провайдера, він забекапився, ви вдома забекапились, мало того, треба мати мінімум двох постачальників послуг. Бажано. І за це все платити. Дві сімки, тому що в мене був випадок. Я приїхав буквально місяць назад, коли реально були блекаути по 18 годин, приїхав в Вишневе щось забирати, взагалі нічого не працює. І я у себе в телефоні перемикався між Київстаром, Водафоном. Між Київстаром, Водафоном, Трімобом і Лайфселом, для того, щоб людині відправити повідомлення, що я приїхав, виходь. Весело, весело. Ну, коротше, друзі, не знаю, чи ви все зрозуміли, але якщо дуже, ну, хоча б Олександр простими словами пояснював, друзі, от прямо за зараз... треба платити. Це по-перше, прямо зараз, поки от є десь цей місяцок-півтора, коли буде чуть-чуть більш-менш ок... Вікно можливостей. Займіться своїм... От вкладіть гроші в зарядну станцію. От реально, моя велика порада. Або в хороші акумулятори, ну це само собою. Але якщо ми говоримо про зв'язок, от вкладіться в зарядні станції, щоб ви завжди були на зв'язку, вкладіться в свій інтернет, тому що це ваше, ну, це ваш комфорт, це не відчуття того, що ви просто викинули життя. Це ваша безпека, в першу чергу. Дякую за розмову. Олександр Глученко, експерт з питань телекомунікації. Готуйтесь до зими, вона дуже близько, друзі. Побачимось, почуємось.